Кавказ. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Спокон віку Прометея та Морел карає, щодень Божий добрі ребра й серце розбиває. Розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити? Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Стане правда, стане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки, і поки що течуть ріки, кроваві ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. О тамто милостивії, ми ненагодовану і голу застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всім, всіх імператорів би стало, і дітьми, і внуками втопить в сльозах удов'їх, а дівочих пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових старих кровавих не ріки, море розлилось, огненне море, слава, слава! Хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам-царям слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом незабуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая. Чурек і сакля – все твоє, воно не прошене, не дане, ніхто й не возьме за своє, не поведе тебе в кайданах. А в нас, на те письменні ми, читаємо Божі глаголи і від глибокої тюрми та до високого престола, усі ми в золоті і голі. До нас в науку, ми навчим, по чому хліб і сіль почим, ми християни, храми, школи, усе добро, сам Бог у нас, нам тільки сакля очі коле, чого вона стоїть у вас, не нами дано. Чом ми вам чурек живаш та вам не кинем, як тій собаці? Чом ви нам платить за сонце не повинні? Та й тільки що, ми не погане, ми настоящі християни, ми малим ситі. А за те, якби ви з нами подружили, багато б дечому навчились. У нас же й світа, як на те, одна Сибірна і сходима, а тюрм, а люду ще й лічить, од молдованина до фінна, на всіх язиках все мовчить. Бо благоденствує, у нас святую Біблію читає, святий чернець і научає, що цар якийсь то свині пас та дружню жінку взяв до себе, а друга вбив, тепер на небі. От бачите, які у нас сидять на небі, вище темні, святим Христом непросвіщенні. У нас навчіться, в нас дери, дери та дай, і просто в рай, хоч і рідню всю забери. У нас чого-то ми не вміємо, і зори лічим, гречку сіємо, французів лаєм,
продаєм або у карти програєм людей, не негрів, а таких хрещених, ну, простих. У мене гішпани, крий нас Боже, щоб краде не перекупать, як ті жиди. Ми по закону. По закону апостола ви любите брата, суєслови, лицеміри Господом прокляті. Ви любите на братові шкуру, а не душу, та й лупите по закону дочці на кожушок, баструкові на придане, жінці на патинки, собі ж на те, що не знають ні діти, ні жінка. За кого ж ти розіп'явся, Христе, Сине Божий? За нас, добрих, чи за слово істини, чи, може, щоб ми з тебе насміялись? Воно ж так і сталося. Храми, каплиці і ікони, і ставники, і міри дим, і перед образом твоїм неутомленні поклони за кражу, за войну, за кров, щоб братню кров пролити просять, і потім в дар тобі приносять з пожару вкрадений покров. Просвітились, та ще хочем других просвітити, сонце правди показати, сліпим бачиш дітям. Все покажем, тільки дайте себе в руки взяти, як і тюрми мурувати, кайдани кувати, як і носить, і як плести кнути узловаті, всьому навчим. Тільки дайте свої сині гори, останні, бо вже взяли і поле, і море. І тебе загнали, мій друже єдиний, мій Якове добрий, не за Україну, а за її ката довелось пролить кров добру, не чорну, довелось запить з московської чаші московську отруту. О, друже мій добрий, друже незабутий, живою душею в окраїні витай, літай з козаками над берегами, розриті могили в степу назирай. Заплач з козаками дрібними сльозами, і мене з неволі в степу виглядай. А поки що мої думи, моє люте горе, сіятиму, нехай ростуть та з вітром говорять. Вітер тихий з України понесе з росою мої думи аж до тебе, братньою сльозою. Ти їх, друже, привітаєш, тихо прочитаєш, і могили, степи, море, і мене згадаєш.